Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У Тернополі сьогодні завершився опалювальний сезон. 140 заяв про тимчасову зміну місця голосування на виборах президента сьогодні опрацювали в Тернопільській міськраді. У Тернополі провели руханку на свіжому повітрі для людей похилого віку. Сьогодні, 8 квітня, завершився опалювальний сезон у Тернополі, повідомив заступник директора комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Богдан Миськів. Рішення про припинення теплопостачання житлових будинків, лікувальних закладів, шкіл та дошкільних закладів виконком Тернопільської міськради прийняв 5 квітня. Середня добова температура останні три доби була більше 8 градусів тепла і по правилах. Прописаних правилах ми сьогодні закінчили опалювальний сезон. Цього літа ми знову будемо готуватися до наступного сезону. У нас не було перерв теплопостачання, як в інших місцях. Тобто теплонастій постійно подавався до будинків. Тернополянка Тетяна Долгошеєва мешкає на вулиці Юліуша Словацького. Відключення опалення вона коментує так. Мені не холодно, там тепло, у мене квартира якраз на сонці, у мене не холодно. А то, що зимою було холодновато трошки, не дуже вони гріли, а зараз мені байдуже. Заступник директора Тернопільської школи номер 4 Любов Ярмакова відчиняє одне з класних приміщень. На термометрі плюс 21. З сьогоднішнього дня у нас опалення відключене в класах. Температура 22 градуси, 24, 19 градусів, сонячна сторона в нас, тому комфортно для дітей, класи теплі. Якщо після відключення буде похолодання, буде включено школи, садики і лікарні, буде включено додаткове опалення для того, щоб було комфортно дітям закінчити навчальний рік. У Тернопільській міській лікарні швидкої допомоги опалення не відключатимуть до 15 квітня, повідомив головний лікар Ярослав Чайківський. Станом на сьогоднішній день у нас в лікарні опалюється. Температура в приміщеннях десь в межах 21 градуса. Ми погодили із керівництвом теплокомуненерго про те, щоб опалення скрутити до мінімуму подачу тепла і продовжити його до завершування опалювального сезону, тобто до 15 квітня. Олена Петренко – пацієнтка цієї лікарні. Лежить у хірургічному відділенні. На термометрі у її палаті 21 градус тепла. Цілком оптимальна температура для перебування. І вночі, і вдень. Цілком нормальна температура. В принципі, можна відключати. Метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків розповідає, середньодобова температура на Тернопільщині перевищує 8 градусів тепла. Похолодання, за її словами, у найближчі три дні не буде. За даними нашої авіаційної метеорологічної станції «Тернопіль», перехід середньодобової температури повітря 5 квітня становив 8,6 градусів. На інших наших метеостанціях, зокрема Кременецької, середньодобова температура повітря 5 числа була 9,5 градуса тепла. За даними Бережанської метеорологічної станції 9,1 градуса і гідрологічної станції Чортків 8,6. Любов Гадомська, Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини. Цьогоріч опалювальний сезон у Тернополі тривав з 5 листопада 2018 року до 8 квітня 2019. В області припинили подавати тепло лише закладам культури. Рішення про припинення теплопостачання житлових будинків, лікувальних закладів, шкіл та дошкільних закладів прийматимуть органи місцевого самоврядування, повідомив начальник управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації Дмитро Пастернак. Начальник Тернопільського міського відділу охорони здоров'я Ростислав Левчук повідомив, що в дитячій лікарні і пологових будинках опалення відключать, якщо температура у приміщеннях буде не нижчою 18 градусів.
140 заяв про тимчасову зміну місця голосування на виборах президента в другому турі сьогодні опрацювали в Тернопільській міськраді. Черг не було, працювали у звичному режимі, повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців міськради Ірина Бурда. За її словами, перереєстрацію місця голосування в Тернополі розпочали від сьогодні. Детальніше в сюжеті. Це відділ ведення Державного реєстру виборців у Тернопільській міській раді. Прийшов змінити місце голосування 51-річний Валерій Калінніков із Дніпра. Чоловік працює в Тернополі. Мені краще проголосувати тут, щоб не їхати в Дніпро назад. Я вже вдруге змінюю місце голосування, тобто на першому турі голосував тут. І хочу і зараз проголосувати. 25-річна Анастасія Робкалюк працює лікарем інтерном у Шумську, прописана в Тернополі. Прийшла, щоб тимчасово змінити місце голосування. Не буду мати можливості приїхати в Тернопіль 21 квітня. Мені не вдалося, тому що сказали, що треба моя заява, що я дійсно буду 21 квітня в Шумську. Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Ірина Бурда розповіла, які документи потрібно мати, щоб тимчасово змінити місце голосування або внести себе до списку виборців на виборах президента 21 квітня. Постановою Центральної виборчої комісії передбачена тимчасова зміна місця голосування без зміни виборчої адреси. Починаючи з сьогоднішнього дня, можна змінити тимчасове місце голосування без зміни виборчої адреси до 15 квітня включно. Для цього необхідно звернутися в відділ ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міської ради листопадова 5, кабінети 42-44, написати заяву і надати копії таких документів, як паспорт і довідка, яка підтверджує зміну місця голосування. Тобто, якщо ви навчаєтеся, ще працюєте в Тернополі, це довідка з місця роботи, місця навчання або довідка з місця проживання. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Юрій Багрій. Новини. Вчора під час брифінгу голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук повідомила, що змінити місце голосування у другому турі на виборах президента 21 квітня можна з 7 квітня. У Тернопільській міській раді опрацьовувати заяви розпочали від сьогодні, бо вчора не працювала система, повідомила начальник відділу ведення Держреєстру виборців Ірина Бурда. Міська рада – це єдине місце в Тернополі, де можна внести себе до списку виборців і тимчасово змінити місце голосування. Майже 1700 осіб звернулися сюди, щоб тимчасово змінити місце голосування під час першого туру виборів президента 31 березня. Змінити місце голосування тоді можна було протягом 3 місяців, повідомила Ірина Бурда. Щоб провести дебати на стадіоні Олімпійський, треба змінити постанову Центрвиборчкому, яка передбачає дебати тільки в студії Суспільного і державним коштом. Все інше, кажуть, у Центральній виборчій комісії буде передвиборчою агітацією. Зазначу, голова правління Суспільного мовника Зураб Аласанія заявив, що дебати на стадіоні можуть коштувати приблизно 6 мільйонів гривень. Зараз наш сюжет готується до виходу в ефір, ми повернемося до цієї теми трошки пізніше. У Кракові сьогодні розпочався конгрес місцевого самоврядування. У ньому беруть участь близько 2000 учасників із 40 країн світу. Це політики, представники самоврядування та бізнесу. З Тернопільщини на конгрес поїхали 3 представників Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України, міський голова Лановецької об'єднаної територіальної громади Роман Казновецький, міський голова Шумської громади Володимир Плетюк і сільський голова Новосільської громади Ілько Стахурський. Сьогодні відбулися дискусії на теми енергозбереження, інновацій, економіки, ролі керівників місцевого самоврядування у міжнародній політиці, збереження навколишнього середовища, релігії, розвитку туризму в регіонах, соціальної політики тощо. Про це повідомив директор відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. На цих кадрах ви бачите виступ президента румунського міста Клуж-Напока Мартін Живо на сесії «Роль міст у великій політиці». A été accompagné en France par la FNOR, donc et suivi par le ministère de l'économie, et au niveau de la Chine par le SAC. Le gouvernement de Pékin a créé notre démarche. Європейський конгрес місцевого самоврядування у Кракові проводять вп'яте. Це платформа для обміну думками, дискусій, зустрічей представників місцевого самоврядування із представниками державних адміністрацій, громадських організацій та бізнесу, повідомив Ігор Гірчак.
Щоб провести дебати на стадіоні Олімпійській, треба змінити постанову Центрвиборчкому, яка передбачає дебати тільки в студії Суспільного і державним коштом. Все інше, кажуть, у Центральній виборчій комісії буде передвиборчою агітацією. Зазначу, голова правління Суспільного мовника Зураб Аласанія заявив, що дебати на стадіоні можуть коштувати приблизно 6 мільйонів гривень. Тему продовжить Марина Дубина. 19 квітня на НСК Олімпійській відбудуться мої дебати з Порошенко, де я зможу йому поставити будь-яке питання. А я думаю, що у народу України за 5 років дуже багато питань до Порошенко, які ви не можете йому поставити, але я можу. Таке відеозвернення Володимир Зеленський опублікував сьогодні у Фейсбуці. Під дописом кандидат у президенти запропонував користувачам соцмережі писати, яке запитання вони хочуть поставити Порошенку. Напередодні Петро Порошенко запросив Володимира Зеленського на дебати до НСК «Олімпійський», вибравши свою дату. 14 квітня, в наступну неділю, я на Республіканському стадіоні, саме там, де запропонував пан Зеленський, чекаю його для проведення дебату. Представники штабу Володимира Зеленського сьогодні приїхали до будівлі Суспільного. Саме в студії чи кімнаті Суспільного мовника, згідно з постановою Центральної виборчої комісії, мають відбутися дебати. Речник штабу Зеленського каже, посилаються на закон України про вибори. Там місце теледебатів не зазначено. Теледебати за рахунок коштів державного бюджету України транслюються на першому національному каналі Національної телекомпанії України та першому каналі Національної радіокомпанії України, а також можуть безкоштовно транслюватися іншими каналами мовлення. Закон чітко визначає дату таких теледебатів. Це саме остання п'ятниця перед днем тижня. Тому інша дата нами, в принципі, не розглядається. І ще раз повторюємося, ми вважаємо, що ця дата повністю відповідає духу закону, духу справедливості. За словами Баканова, штаб Зеленського готовий оплатити дебати. У постанові ЦВК і в законі сказано, дебати оплачуються державним коштом. Як пояснила новинам на першому голова ЦВК Тетяна Сліпачук, якщо кандидати хочуть провести дискусію не в приміщенні Суспільного або ж не за державні гроші, то мають на це право. Але це вже не дебати, а політична агітація. Голова правління Суспільного мовлення Зураб Аласанія говорить, дебати мають відбутися в студії Суспільного і за правилами Суспільного, якщо ЦВК не змінить своєї постанови. Сказав також, у скільки можуть обійтися дебати на стадіоні. Основні речі – це оренда самого стадіону. Там потрібно буде на 2 дні, щонайменше, це, щоб все це влаштувати і збудувати там сцену. Далі залежить від самих сцен, як це буде посередині стадіону або десь збоку. І залежить від того, які екрани там будуть. Здебільшого це. ПТС має бути, камери мають бути, все це обладнання, освітлення, озвучення разом десь потягнуло на приблизно 6 мільйонів, 5-9, якщо точніше. Олег Медведєв, речник виборчого штабу Петра Порошенка, каже, він готовий до будь-яких варіантів і дат і в студії Суспільного, і на стадіоні. Марина Дубина, Олена Близнякова, Валентин Грінберг та Вадим Тимофєєв. Новини. Водій, який сьогодні збив 72-річного двірника на пішохідному переході в Чорткові, був тверезий. Про це нам сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, чоловік не помітив пішохода через яскраве сонячне світло. В автівці з ним були також жінка і дитина. Справу внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 286 частиною 2 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому тілесні ушкодження. Міру покарання визначить суд, каже Сергій Крета. 72-річний травмований зараз в комі в реанімаційному відділенні Чортківської районної лікарні. Про це нам повідомив лікар-невропатолог Сергій Боденькевич. Аварія трапилася сьогодні близько 8 години ранку на переході на вулиці Копичинецькій. За словами лікаря швидкої допомоги Богдана Матюка, на момент приїзду швидкої чоловік був без свідомості. Медики зафіксували в нього забій головного мозку, легенів, численні переломи кінцівок і доправили до Чортківської центральної районної лікарні. 24 види зброї здали до Нацполіції області жителі Тернопільщини з початку квітня. Це 18 мисливських гладкоствольних рушниць, 2 ножі, 4 газових пістолети, а також 25 боєприпасів. Їх до правоохоронних органів принесли під час місячника добровільної здачі зброї, повідомив начальник сектору контролю за обігом зброї Тернопільського відділу поліції Федір Біньковський. В цей період мешканці міста області можуть здати незареєстровану зброю та зареєструвати її у власне користування. Особи звільняються від кримінальної чи адміністративної відповідальності згідно чинного законодавства, які добровільно здають зброю.
Місячник добровільної здачі зброї розпочався 1 квітня і триватиме до 31-го, повідомив Федір Біньковський. У Тернополі на спортивному майданчику, що на вулиці Купчинського, 1, провели руханку для людей похилого віку. У ній взяли участь 7 осіб, повідомила координатор соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко. Організували захід представники Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення та соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Більше про це у сюжеті Світлани Лазорик. О 15:20 учасники вишикувались на спортивному майданчику. Розминку проводить головний фахівець Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Ніна Крепка. Вправи, в принципі, такі загальноврозвиваючі, вони будуть і поєднуватися із дихальними вправами, вони будуть корисними, тому що на свіжому повітрі це вже є оздоровчий ефект. Так, для розминки м'язів, суглобів, для покращення самопочуття, для підвищення та покращення настрою. Учасники роблять вправи на гнучкість і дихання. Загалом 20 вправ. 80-річний Володимир Іськів – учасник соціальної ініціативи «Єднання поколінь» з 2017 року. Чоловік каже, що це його друга руханка. Я професійний спортсмен, так що мені не є важко робити. Просто людям важко робити, тому що деякі хто вже понабирали вагу, їм важко там згинатися, присідати. У мене вже є своя компанія, нас зібрали вже 4 чоловіки, які ми там зустрічаємося, не тільки тут, ну і в місті. Святкуємо дні народження, якщо попадає на той час. 67-річна Майя Черник є учасником соціальних ініціатив з жовтня 2017 року. Жінка каже, що тут вона знайшла нових друзів і цікаве дозвілля. Ми вже об'їздили дуже багато по області, в музеях були, в парку, в Кременці. От ми зараз збираємося їхати, коли буде цвісти магнолія, бо ми як їздили, був дуже дощ, була погана погода. Ми вже були руханкою, ми займалися в другій школі. Фізкультурою займаюся і роблю зарядку кожного ранку. Почала вже рік і обливаюся холодною водою. Розминка тривала 15 хвилин. Далі люди похилого віку зіграли в дартс. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Соціальна ініціатива «Єднання поколінь» створена в Тернополі 2 жовтня 2017 року для людей похилого віку, для спілкування і проведення спільного дозвілля. Нині її учасниками є 170 осіб віком від 55 років, повідомила координатор соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко. За її словами, з жовтня 2017 року це четверта руханка і перша, яку провели просто неба. Ольга Гордієнко повідомила, що тематичні зустрічі проводять 6 разів на тиждень. Тернопільські футболісти перемогли в команди з Полтави з рахунком 4-3 на всеукраїнській спартакіаді «Повір у себе». На цих кадрах ви бачите гру. Також волейбольна команда з Тернополя виграла з рахунком 2-0 у команди з Рівного та програла від київської команди з рахунком 0-2. Змагання «Повір у себе» серед спортсменів з вадами слуху відбуваються в Ужгороді. Сьогодні, у третій день, на спартакіаді з волейболу змагалися 6 команд, а у футболі – 11, повідомив представник Тернопільського центру «Інваспорт» Сергій Михайлів. Тернопільська команда складається з 7 чоловік дівчат волейбол і 7 чоловік хлопців. Це по футболу. Нагороджень зараз тут не буде. Це те, як відбіркові йдуть. По футболу йде 1/8 фіналу, а чвертьфінал і фінал вже буде в Полтаві проводитися. З 15 по 19 квітня. А волейбол це буде на базі молодої гвардії. Проводиться в червні. У суботу тернопільські волейболістки програли від полтавських волейболісток 0-2. У неділю перемогли у 2 іграх з житомирською командою 2-0 та з кіровоградською 2-1. Футболісти в суботу програли киянам 5-6, вчора виграли у запорізької команди 3-0. Спартакіада «Повір у себе» розпочалася у лютому. 9 квітня змагатимуться у плаванні спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату, каже Сергій Михайлів. Спартакіаду «Повір у себе» проводять в Україні з 1993 року. У ній беруть участь спортсмени віком від 11 до 15 років.
Це вся інформація на цю годину. Більше подій ви можете знайти на нашій групі, у нашій групі у соцмережі Facebook UA Тернопіль. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Залишайтеся з UA Тернопіль.